Більше жодних друкованих паперів. Це лише одна із інновацій від нової очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Про своє бачення майбутньої роботи вона розповіла сьогодні. Олена Абрамович знає більше. Слово «вперше» в Брюсселі цими днями звучить постійно. Вперше Єврокомісію очолила жінка. Крісло Жан-Клода Юнкера посіла екс-міністр оборони Німеччини Урсула фон дер Ляєн. Обрали її ще влітку, але роботу розпочала лише зараз – з розподілу посад. Як результат, у Єврокомісії вперше майже ідеальна гендерна рівність – 12 єврокомісарів жінок і 14 чоловіків. Я хочу, щоб у цій комісії був гендерний баланс, а також географічний. І, як ви бачите, віцепрезиденти у нас із Заходу та Сходу, із Півночі та Півдня Європейського Союзу. Віцепрезидентів фон дер Ляєн призначила 8. Місцеві ЗМІ розкритикували, чи не забагато начальників. Керуватимуть вони подекуди нечуваними раніше напрямками. Наприклад, колишній речник Федеріки Могеріні Маргаріта Схінас опікуватиметься захистом європейського способу життя. З'явився й відділ оборонної промисловості та космосу. А ще протидії кліматичним змінам, який очолить колишній головний конкурент фон дер Ляєн на крісло президента. Франц Тіммерманс буде виконавчим віцепрезидентом Європейської зеленої угоди. Я хочу, щоб зелена угода стала знаком якості Європи. Ми зобов'язані стати першим у світі кліматично-нейтральним континентом. Починати треба з себе, тому віднині на засіданнях Єврокомісії не буде жодних друкованих матеріалів. Усе в електронному вигляді, заявила очільниця. Інновацій цифрових технологій достатньо. Та в Брюсселі погано вміють ними користуватися. Тому ще один віцепрезидент подбає про те, аби Європа відповідала цифровій епосі. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».